Крайня сесія Бродівської міської ради виявилася досить продуктивною. Які питання обговорювали цього разу, докладніше розповість мій колега Роман Гільчинінов. Чергова сесія Бродівської міської ради розпочалась виконанням Державного гімну України. На порядку денному 80 питань. 17-ту чергову сесію Бродівської міської ради 8-го демократичного скликання. Прошу всім зареєструватись допомогою системи голосу. Також внесли ряд поправок. Пропонуємо виключити з порядку денного питання 32 про надання дозволу на виготовлення дитячого пива на території земельної ділянки в місті Продець у вулиці Костюшко. Оскільки вчора виїжджала туди земельна комісія і є інформація, що до кінця не об'єктивна інформація надана заявниками. Після голосування за порядок денний депутати приступили до депутатських запитів. Першою виступала Ольга Шайдуліна. Я хочу дати депутатський запит щодо придбання за бюджетні кошти придбання ноутбуків для педагогів. Ви знаєте, що у минулому році, в 2021 році, діяла державна програма забезпечення ноутбуками педагогічних працівників. Відповідно до цієї програми маю інформацію, в Україні придбано 62,5 тисячі ноутбуків для педагогів. З них 4042 ноутбуки придбано у Львівській області вартістю 17 250 гривень один на загальну суму майже 70 мільйонів. Питання. Перше. Чи придбано в межах цієї програми з тих 4 тисячі ноутбуків на Львівщині, чи є серед них ноутбуки для педагогічних працівників нашої громади? Перше питання. Друге. Якщо є, то яким чином вони розподілялися? Третє. Якщо немає, то чому? Хочу отримати об'єктивну відповідь. Дякую. Відповідь їй надав начальник відділу освіти Микола Сторожук. По статистиці виходить так, що наші заклади освіти належно забезпечені комп'ютерними засобами для проведення навчання. Відповідно, Бродівська територіальна громада, як і ряд інших громад, число тих, де що потребують для надання субвенцій на їх придбання, не були включені. Наступні два депутатські запити озвучила Ольга Кравчук. Зокрема, вони стосувалися здешевлення вартості продуктів харчування та безпеки мешканців у час російського вторгнення на територію України. Я пропоную створити невідкладну тимчасову контрольну комісію Ради з питань підготовки і інформування усіх верств населення Бродівської територіальної громади щодо можливого вторгнення російських військ, а саме провести масштабну кампанію з інформування громади в усіх соціальних мережах, по радіо, по телебаченню, по мережі інтернет, друкованих виданнях, провести збори мешканців у усіх старостинських округах, підготовити приміщення для можливої евакуації населення, підвали, бомбосховища тощо. З розробленням детальних планів та карт з вибухою на пожежі чи пожежних масивах, зібрати актуальну та достовірну інформацію щодо кількості людей на місці таких сховищах, забезпечити як мінімум запаси питної води та робочих електромереж, лампочки, розетки, продовжувачі тощо. Налагодити співпрацю у такій підготовці з усіма керівниками СБВ, максимально залучити небайдужих громадян, добровольців для організації генеральних прибирань приміщень, які потенційно можуть стати укриттям на час військових дій. Встановити таблички та вказівники з інформацією про місце розташування тимчасового укриття та кількість місць в ньому. Визначити самостійно мешканців уповноважених осіб, в тому числі військових, медиків, психологів, інших по кожному житловому району. До того, в разі військового вторгнення можна звернутися по допомогу, приймати тверді та вимушені рішення щодо послідовності дій та керувати евакуацією населення. При можливості запропонувати, рекомендувати нормальні зробити мінімальні запас продуктів довготривалого зберігання медикаментів відповідно до потреб кожного і речі першої необхідності. Залучити додаткові підготовки також працівників соціального захисту населення для інформування одиноких та рідних людей, людей з інвалідністю, багатодітні сім'ї і такі інші. Наш обов'язок як представників діючої влади бути чесними та відповідальними перед громадою, що дала нам мандат довіри, та своїми діями показати Богову єдність та незламність нашого українського духу, незважаючи на політичні, релігійні чи інші побудування. Керівник громади зазначив, що робота з цього приводу ведеться.
Не погодилась із цим депутат Ольга Шайдуліна, адже багато мешканців навіть не знають, де у Бродах бомбосховище. У мене відповідь була така: у вас є геолокація, ви собі там подивіться, а десь то питаються, які конкретні сигнали і так далі. А то знайдіть десь на тому сайті. Начальник відділу надзвичайних ситуацій Валерій Олійник проінформував мешканців про готовність Бродівщини до різного роду ситуацій. Що стосується старостинських округів, то на території Бродівської громади налічується лише дві задокументовані захисні споруди. Це село Куниковице і село Шнирівка. А школи побороти? У Бродах перша, друга. Мої діти вчаться в гімназії, ні одна дітка не знає, де Бродівське. Доведено до керівника, вони прибирають в першій школі, є в гімназії тир, підвальне приміщення. Куди влізають, ну, забезпечує, можна сховати. Я знаю, що вони є, але діти, які мають навчатися, в житті там не буде. Не знають ні куди бігти, ні що робити, ні як готуватися. Тому зараз мають увести безпосередньо директор школи і їм буде доведено. У свою чергу депутат Микола Федорчук закликав присутніх не сіяти паніку. Цей депутатський запит Ольги Кравчук не підтримали. За 4 рішення не прийнято. Людмила Сидорчук зачитала запит, який стосувався забезпечення доїзду до навчальних закладів Бродівщини. Згідно такого штатного розробки, крім водія, який безпосередньо має бути водою автобусу, має бути обов'язково виховати, який супроводжує дітей, супроводжує учнів, школярів до місця призначення. На сьогоднішній день жодного автобуса такого випробування немає. Повинно бути дідоштатно, бо ти зразу таки беруся за повторення, має бути 0,5 ставки. Відповідно, якщо ми маємо з вами 9 закладів освіти, 9 школярників, я вже не буду говорити, в якому вони стані, нехай так все ж не мав, то вже інше. Має бути 4,5 ставки. А Мар'ян Лагода висвітлив проблему з водостічними ровами у суходолах. Проблема в тому, що після сильних дощів і танення снігу рови занамовлені ґрунтами з полів, що наносити із сторони села Боратин, і забиті придорожним сміттям, що перешкоджає відведення дощових вод і під час зими не спричиняє підтоплення сусідніх господарств, кафе, бар, і самому дорожньо-транспортному шляху. Просимо вжити заходи щодо вирішення даної проблеми. Проголосувавши за ці два запити, депутат Європейської солідарності Валентина Біль теж висловила запит щодо створення системи територіальної самооборони. А Ігор Клим закликав підтримати запит, що стосується Білявецького НВК. Є три групи, ясна, середня і старша, а відповідно додаткових штатів, передбачених Міністерством освіти України, а має бути повна ставка. Тому я пропоную збільшити ще на пів ставки на 23 і передбачити для цього кошти в бюджеті. У свою чергу Наталія Гарасимчук звернулася із проханням вирішити проблему багатодітної мешканки села Голосковичі. Зокрема, проблема полягає в компенсації плати за проїзд. Після того, як підтримали ці запити, депутати приступили до наступного питання – про затвердження стратегії розвитку Бродівської міської територіальної громади до 2027 року. Я не побачив відгук зворотнього зв'язку. Це слабий зворотній зв'язок. Він проявився двічі. Слабкі дискусії навколо самої, коли ми тут засідали, оці всі результати тут же відразу вийшли в ефір. Але чи був зворотній зв'язок від тих же самих людей, які тут були? Інші не були. І це не перше, що здивувало Бродівські громади, тому що інші це більш жваво цей діалог. Друге, відсутні змови. Вони це теж добивали, коли ми працювали в Бродівській громаді. Чому молодь поводиться пасивно? І тому, скажімо, оце на подальше треба врахувати. У свою чергу керівник громади Анатолій Белей подякував Олександру Софію за пророблену роботу. Від усіх нас, від громади, від депутатського корпусу, виконавчого комітету Бродівської міської ради. Дякуємо вам. Хочу зазначити, що нам вдалося розробити цю стратегію набагато дешевше, ніж пропонували нам інші розробки, скажу вам чесно, наполовину. Ну, я думаю, що це за те, що пан Олександр виходить з Бродівщини,
нам так дещо розробили цю стратегію розвитку. Чесно сказати, ніхто не хотів розмовляти зі мною за півмільйона. Десь в листопаді місяці, це вже були процедурні питання з цією екологічною експертизою, яка має потривати 45 днів, відповідно, воно затягнулося аж до лютого місяця. Так що ми рік майже відпрацьовували цю стратегію. Що ні передбачено, що саме? Ну, практично всі напрямки, які саме? Сталий розвиток, взагалі, три ключові речі має бути. Економіка, яка кормить нас, так? Соціалка, яка наше життя, по суті, куди ми витрачаємо гроші, третій блок – це екологія. От, ми довели ще четверту стратегічну ціль до тих трьох, яка називається ефективне управління. І я дуже радий, що нам вдалося цю стратегічну ціль завести, тому що це не тільки прозорість влади там, і контакти людей з владою, подолання недовіри і так далі. Як було включено ще таке важливе завдання, як пожвавлення громадської активності, молоді, зокрема. Бо, власне, це народилася ідея під час створення громади. Ми побачили, що все-таки молодь не є активним учасником процесів, які відбуваються в громаді. І щоб це діло, як кажуть, виправити, були заведені ці проекти. Так що справа зараз навіть і за молоді, для того, щоб вона там подавала цікаві, хороші речі, і відповідно вони мали фінансування в стратегії. Депутат Володимир Адамець запропонував правку, зокрема, щоб у стратегії замість міста Броди фігурувало визначення Бродівської громади. Цю правку депутати підтримали і проголосували одноголосно за стратегію розвитку Бродівської громади. За 28 рішення прийнято. Наступні питання стосувалися внесення змін до програм розвитку культури, молоді та спорту, соціального захисту окремих категорій населення, придбання житла для окремих категорій населення, а також затвердження різноманітних програм у Бродівській міській територіальній громаді. Ці питання були підтримані присутніми. Після перерви на обід депутати продовжили роботу із питанням Бродівської лікарні. Зокрема, сьогодні нарешті виплатять зарплату медпрацівникам за грудень. Проте питання заборгованості по зарплаті у бродівських медиків так і залишається невирішеним. У нас відбулася нарада, де всі рішення проведена виробнича нарада, де було доведено ситуація по нашому медичному закладі по виплаті заробітної плати лікарям і старшим медсестрам. Зробивши аналіз, наші медичні працівники змирились з тим, що ми повинні робити певні кроки для того, щоб ми мали заробітну плату. І сьогодні все ж таки Бог почув наші думки і сьогодні нам прийшли гроші, які ми сьогодні виплатимо за грудень місяць всім медичним працівникам. Друге питання стоїть в тому, що 6 лютого були підписані договори по всій Україні. І сьогодні майже більшість медичних закладів нашої України за січень місяць не отримали заробітну плату. Є постанова, чи є такі рекомендації, так як нам говорять, що потрібно почекати, і держава перерахує нам медичну субвенцію для того, щоб на сьогоднішній день лікар мав 20 тисяч зарплати, а медсестра – 13,5 тисяч. І ми вирішили своїм колективом змиритися з тим, що зараз на сьогоднішній день є. На сьогоднішній день ні один медичний працівник не має відсотків. Ми пережили це. Ми мали затримку зарплати. Ми пережили. Ще є таке питання в нашому медичному закладі, як називається сумісництво. Якщо його, ми вчора проаналізували, якщо його забрати в більшості людей, воно дасть нам в рік економії 10 мільйонів гривень. І до чого я це все веду? Я думаю, що ми, медична спільнота, самі розберемося. І в випадку того, для того, що нам мають задати там надбавку до заробітної плати до 20-13 тисяч,
Планується приїхати з Міністерства охорони здоров'я аудит даного підприємства. І коли я сьогодні, як керівник, і як ми всі разом спільно з депутатами звернемося в Кабінет міністрів до президента України, то я думаю, що через ближчим часом у нас є підписано в медичному закладі 11 пакетів по наданню медичної допомоги. І коли проведуть аудит, питання буде стояти, чи буде наша лікарня існувати чи ні. Так що в мене є таке бачення, 10 раз від мір, а раз від річки, щоб не наробити біди в тому медичному закладі, який на сьогоднішній день все ж таки виживає і, я думаю, він буде функціонувати. Наступним рішенням депутати виділили 50 тисяч на проведення лабораторних досліджень якості питної води по всіх населених пунктах Бродівської громади. Також депутати обговорили якість дорожнього покриття та проголосували за питання фінансового характеру. А ще Ольга Кравчук запропонувала скерувати кошти не лише на місто, а й на сільські населені пункти. Обговорили реконструкцію площі Ринок та вивіз сміття з навколишніх сіл. Ми не можемо відправляти на село на те, що нас не просять громада чи жителі даного села. Я хочу звернутися до села Понику, це де є підписаний договір і забрано в договорі 2 мільйони гривень на реконструкцію. Я вже казав. Так, але нас вийшло, що 2 мільйони в бюджеті заклали на площу Ринок і 5,5 мільйонів знову на площу Ринок. 7,5 мільйонів. Так, це є цільові кошти, які прийшли з державного бюджету. Я вже доповідав і на комісіях, Ольга Васильівна, ви пам'ятаєте, надіюсь, що 2 мільйони буде знято з площі на наступній сесії і буде спрямовано. Тому що не сьогодні, ще до кінця не все зрозуміло. Нам ще мають повернути обласні кошти, які обіцяли нам повернути за сміттєвод. Ваше право. Вважаєте, що площу не потрібно? Хочете розтягнути ще на років 10, яку ізолочу будував? Років 10 і ще не завершив. Я так не хочу. Якщо ми почали проєкт, центральна частина міста, і ми повинні всі затеплити, щоб чим поскоріше цю площу завершити. Все залежить від того, де ми ще знайдемо додаткові ресурси. Мої плани ще, я думаю, що я ще цього року отримаю кошти з державного бюджету від народних депутатів додатково. Важко сказати. Не хочу бути голослово. Після фінансових питань перейшли до питань освіти. Дискусійним виявилось питання щодо забезпечення пільговим харчуванням не лише малозабезпечених, а й усіх багатодітних. Сім'ї, які забезпечені, не можна всіх рівняти під одного. Зрештою, депутати вирішили досконаліше вивчити це питання і прийняти рішення наступної сесії. Сьогоднішній день на вихід, коли в школі не можна буде зробити, поміняти котла чи поміняти теплотрасу. Я думаю, що зараз, от коли будемо фінансувати мікропроекти, знову ж таки, будемо ставити питання, де взяти кошти, тому що цього року, як би там не було, правила гри помінятися і на фінансування мікропроектів з місцевого бюджету будуть значно більші кошти. А я би дуже хотів, щоб ті багатодітні сім'ї звернулися офіційно в міську раду з проханням надати допомогу. А чому нашу? А чому нашу? А ми тоді, а тому що ці, які спроможні, багатодітні сім'ї, вони не прийдуть, їм буде стидно прийти до нас. А ми приймемо для всіх і будуть користуватися і багаті, і бідні. Наступні питання відділу освіти були підтримані депутатами одноголосно. За 24 голоси 1 рішення прийнято. Питання про конкурс на посаду директора комунального підприємства телерадіокомпанія «Броди» Бродівської міської ради виявилось дискусійним. Тому його вирішили доопрацювати і перенести на наступне засідання сесії. Наступним питанням було виділення коштів у сумі 300 тисяч гривень на створення філії «Будинку воїна». Це питання депутати підтримали і перейшли до наступного. Зокрема, йшлося про включення старости Смільнівського територіального округу у склад виконавчого комітету Бродівської міської ради та надання йому прав вчиняти нотаріальні дії.
підтримали проєкт рішення про затвердження переліку послуг, тарифи та платні соціальні послуги Бродівського ЦНАПу. Також депутати внесли зміни до правил благоустрою міста Броди, прийняли два рішення, що стосуються Бродівського центру комплексної реабілітації осіб з інвалідністю, передали на баланс КП Броди дитячого майданчика «Енергія» в селі Сухота та на баланс відділу освіти вуличних тренажерів для сільської молоді. На цьому зробили перерву до 17 лютого. Роман Дільчанінов, Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал «Броди онлайн».